Водії кропивницьких автобусів навчали, як допомагати пасажирам з інвалідністю, як правильно завести людину на візку в автобус та як розмістити її в салоні, пояснювали самі люди з обмеженими можливостями. Такі навчання на підприємстві «Електротранс» проводять не вперше, подібну практику планують продовжувати. Як проходив тренінг, спостерігав Микола Мумига. Житель Кропивницького Денис до появи у місті нових тролейбусів та автобусів громадським транспортом не користувався. Нині ж їздить на них до друзів. Наприклад, зараз хороший автобус пустили 116, який їздить з Ніколаївки на Арнаутова. Тобто, з друзями ми друг другу їздимо на таких автобусах. Дуже удобно, скажу чесно, дуже удобно. Ну, і заїхати можна, і стати можна. Говорить, водії візочникам допомагають, проте не завжди знають, як робити це правильно. Ми під'їхали туди вперед, попросили водителя допомоги, він виїхав, все культурно, опять же, культурно видно, чоловік, що боїться. Тобто він не знає, як з нами вести. Ми йому розказали, як це все зробити, як нас завести, і нас завезли. На тренінгу водіям пояснили, як правильно братися за візок та як переміщувати особливого пасажира, щоб йому не нашкодити. Розповіли і те, як допомогти візочнику у разі падіння. Також керманичі спробували самі заїхати в автобус на візку, щоб краще зрозуміти, які складнощі виникають у людей з інвалідністю. По-перше, я відчув страх в цьому всьому. По-друге, є моменти, які він завозив мене трошки неправильно. Треба було назад наклоняти, він вперед толкав. А так, я думаю, передвигатися в цьому транспорті можна. Будемо допомагати. Під час тренінгу розглянули різні варіанти посадки пасажира-візочника у автобус. Якщо у водія немає можливості під'їхати до бордюру, автобус може опуститися на правий бік, щоб полегшити заїзд для візка. З появою такого транспорту у людей з інвалідністю з'явилося більше можливостей жити повноцінним життям, говорить голова громадської організації «Серце матері». Молоді люди, вони навчаються, виходять на зустрічі, але люди, які працюють, вони не знають, як поводитися, як підтримувати людину на візку. І ми це показали. Такий тренінг на підприємстві «Електротранс» проводять вже вдруге. Першими навчали водіїв тролейбусів. У планах провести навчання, як поводитись не лише з візочниками, а й з людьми, що мають інші вади здоров'я. Автобуси, тролейбуси, вони всі забезпечені, щоб сьогодні наші люди, які не мають змоги добиратися з одного кінця міста, могли спокійно проїхати на тролейбусі, автобусі. Вони мають такі приспособи, що сьогодні ми навчаємо водіїв не тільки, як користуватися цими приспособами, а як поводитися з людьми. Також на підприємстві планують закупити ще один автобус, який перевозитиме лише людей з обмеженими можливостями. З'явитися він має приблизно через 2 тижні. Микола Мумига, Катерина Савінова, День за днем.